Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Надихати та підтримувати національний дух у кожному із нас. Особливо в цей непростий для всіх нас українців час. Час випробування. Бо без традиції нема культури, а без культури нема нації.